Забудову на території типографії Фесенка зупинили. Для цього міністр культури Олександр Ткаченко звернувся до очільника МВС Арсена Авакова. На місці старовинної типографії хотіли звести житло з підземним паркінгом. І все це попри заборону мінкульту. Нагадаю, на місці типографії мітингували противники забудови. Генпідрядник і далі вів будівельні роботи на рішельєвській. Але тепер історичні будівлі охоронятиме поліція. На одному з причалів екерману загорівся катер. Пожежа почалася близько десятої ранку, а для її ліквідації заділи 12 осіб, і 3 одиниці пожежної техніки. Як повідомляють у службі надзвичайних ситуацій, загоряння вдалося ліквідувати лише через 40 хвилин. На жаль, не обійшлося без постраждалих, а от причини пожежі наразі встановлюються. Зокрема, припускається, що головною причиною стало порушення правил безпеки під час електрозварювання. В Одеській області розроблять стратегію продовольчого розвитку регіону. Вона буде розрахована на 6 років до 2027 року. Наразі відомо, що в ній буде два ключових напрямки: розв'язання проблеми зрошення та посухи а також закупівлі сучасних холодильник установок. Як зазначається в облдержадміністрації, наразі в регіоні є проблеми з довгим зберіганням овочів та фруктів через відсутність такого обладнання.